Сапери підірвали цілий взвод росіян. Леопарди на полюванні та робота артилеристів на максимальну відстань. Мене звати Яна Загорська, це програма «Воєнкор» і новини цього тижня від військових журналістів далі. Вражаюча влучність та неабияка маневреність. Саме так військові описують танк «Леопард». Українські захисники дуже швидко опанували панцирник і пройшли на ньому серйозне бойове хрещення. Олена Гаврилюк поспілкувалася з екіпажем танку і розпитала про досвід використання цього залізного монстра. «Леопард 1А5» – остання модифікація танку від 1987 року. Блискуча маневреність та висока ефективність – саме так українські екіпажі описують танк «Леопард 1А5». І, як показує практика, на полі бою саме ці танки дають суттєву перевагу. Попри поважний вік, він здатен застосовувати усі види сучасних боєприпасів. Завдяки нашим західним партнерам, українські танкісти за лічені місяці опанували ці машини. Це комплексна машина, яка поєднує англійську дотошність і німецьку щепетильність у плані виробу. От. Тут стоїть аналог англійської гармати L7, яку ставили на танк Chieftain і розробляли. Ця гармата досі не втратила актуальності, вона досі використовується в багатьох країнах як система враження для ворожої техніки і взагалі цілі. Україна досить довго чекала на поставку леопардів. Проте після прибуття вони швидко пройшли бойове хрещення. На відміну від танків радянської розробки, «Леопард» має 4 члени екіпажу. У ньому є заряджаючий, від якого не планують відмовлятися навіть у найсучасніших «Леопард-2». Бойова вкладка туди вміщається, тобто навідник крутить башню, ось сюди подаються снаряди, відкривається. Сюди закидаються снаряди, я їх приймаю і складаю спочатку в стінку. Сюди таку в стінку влазить 39 снарядів. Так, якщо тут тако придивитися, тут ще є такого тут для 3 снарядів місце. А сюди влазить ще 13, тобто в общу суму 55 снарядів. Перш за все, ця машина вирізняється снайперською влучністю гармати. Точність фантастична просто. Десь на 5-6 кілометрів я можу потрапити в коло 1 метр. Можете собі уявити. Жодна сучасна машина собі такого дозволити не може, хіба що британський челенджер, тому що в нього стоїть теж нарізна гармата калібру 120, це 105. Підкаліберні, кумулятивні, осколково-фугасні та звичайна картеч – це типи боєприпасів, якими веде вогонь «Леопард 1А5». 333! Сьогодні ми стріляли картечним боєприпасом. Середня дальність стрільби для враження піхоти – це 800-1200 метрів. Під час нашого спілкування з екіпажем бійці одноголосно заявляють, що танки радянського виробництва суттєво поступаються у влучності. Командир танкового взводу Віталій каже, що це досягається завдяки комп'ютеризованій системі управління вогнем. Можу порівняти Т-55, Т-62, Т-64, Т-70, Т-72, не знаю, Т-90, та Т-90 теж саме, там така ж сама гармата, як на Т-80 і Т-64. Вони цим не можуть похвалитися. У них немає такої дальності. Вони максимум 2000 метрів – це от точність. Ця машина може на 4, на навіть більше стріляти. І точно, дуже точно. На відміну від багатьох інших танків, «Леопард 1А5» може швидко рухатися як вперед, так і назад. Це суттєва перевага на полі бою, адже після здійснення пострілів по цілях машина залишає позицію ще до того, як противник встигне відкрити вогонь у відповідь. Артилерія на фронті не стихає. Українські гармаші знищують ворога і вдень, і вночі. Російська техніка, склади з БК, піхота – все це цілі, за якими полюють наші артилеристи. Бойова робота «Граду» у репортажі Геннадія Салівона. Серед різноманіття реактивних систем залпового вогню зараз на передовій окупантів нищать і сучасні західні системи, і напівцерійні волонтерські міні РСЗВ, і, звісно ж, перевірені часом БМ-21 «Град». Зважаючи на доволі потужний калібр у 122 мм та дальність стрільби понад 20 кілометрів, цілі для «Градів» можуть бути різними. Протягом дня може бути або техніка, або склад БК, або скупчення живої сили, або пішли в наступ та треба притушити,
або постріли починаються по нашим хлопцям, або по артилерії, або по піхоті. І ми тоді підтримуємо вже це, в цьому напрямку вже починаємо відкривати вогонь. Наші артилеристи-реактивщики отримали координати цілі, прив'язалися до місцевості. Зараз буде залп. Ще за нахилом пускової установки можемо казати, що стрілятимуть майже на максимальну дальність. Щойно під час стрільби мені в грудь, в бронежилет влетів шматок землі, але це могло бути і каміння. Отже, не зря кажуть, що треба мати окуляр. На вогневих позиціях артилерії можна побачити бійця з тренажним штативом, на якому встановлено невеличкий пристрій – бусоль. Якщо пояснювати спрощено, то це дуже точний компас, який поєднаний з оптичним приладом. Бусоль використовують при стрільбі із закритих позицій. Я орієнтую машину по бусолі, прив'язую бусоль до земної поверхні. Ми визначаємо, де ми знаходимося на карті. І так як ми не бачимо ворога, ми повинні визначити по координатах, де саме він знаходиться. А буває такі дні, що дали ціль, відпрацювали. Команда на берегах. Тільки починаємо збирати машину, від'їжджати, опять ціль. Опять відпрацювали. Було там днів 5 назад. Буває, що зразу декілька цілей дають. Одну відпрацювали, розрахували по іншій, опять відпрацювали. Щойно хлопці відпрацювали по одній цілі. Ми ледь встигли записати одне інтерв'ю, як отримали нову ціль. Виїхали на нову позицію і зараз готуються до стрільби. Я вже пам'ятаючи попередній досвід, одразу одягнув окуляри. Зараз ще каску застібну. Така вже доля артилеристів, що часом вони не знають, по якій саме цілі працюють, а про результати своєї роботи дізнаються лише згодом. Рідко коли нам показують результати, бо коли всі працюють, то немає на це часу. Але було таке, що дійсно ми там поразили багато цілей. Навіть було там кусочки відео скидували, фотографії. Ну, багато чого було поражено. Це було, да, дійсно було приємно це бачити за свою роботу, за своїх хлопців, які достигли цього результату. Через деякий час ми дізналися, що цілі були вражені. Бажаємо нашим артилеристам і надалі влучно нищити окупантів та наближати нашу перемогу. Сапери на війні – справжній скарб. Вони першими заходять у звільнені села, майстерно готують засідки для ворога і прокладають шлях для просування вперед. Олегу Грицину вдалося записати інтерв'ю із командиром, який добре знається на знищенні росіян шляхом мінування. Подробиці у матеріалі. Супротивник тиснув на наші позиції і відтісняв. І треба було якось його зупинити, збити його морально-психологічний настрій. І була команда замінувати кілька будівель і при їхнім штурмі підірвати їх на підході. Коли ти тільки туди йдеш, в тебе є страх. Тут без цього ну ніяк. Коли ти вже починаєш працювати, всі думки геть і тільки працюєш. І тоді ти взагалі вже нічого не боїшся. В ту ніч було дуже тихо, спокійно. Ми могли спокійно працювати, мінувати ті будівлі. І нам якби все вдалося, все зробили. І вже просто чекали на ранковий їхній штурм. Вони підійшли до будівлі, наказ підривати. Відділення було знищено. Хай взриває, звони, скажи, їди, скажи, взриває. На роту, на роту. 70 темок. Пускай там 5-6 чел мінус. Коли ти йдеш на таке завдання, то ну, безумовно має бути щось таке, що мотивує. От що мотивує саме вас? Дуже добре мотивує, коли ти старший у тій групі, що ти йдеш, і ти розумієш, якщо ти не виконаєш то завдання, на горіхи отримаєш саме ти. І це дуже така серйозна мотивація,
що треба підбадьорювати особистий склад, щоб вони стали, піднялися морально духом і пішли і зробили ту працю. Запорука успіху на полі бою – систематичні навчання. Саме вони допомагають виявити слабкі місця і пропрацювати їх. На одному з таких тренувань за участю танків, БМП та піхоти побувала Поліна Коваленко. Славнозвісні леопарди вже воюють в Україні і допомагають нашим хлопцям швидко, а головне – ефективно знищувати ворога. Українські військові постійно опановують нові зразки техніки та зброї і майстерно використовують її на полі бою. Їх запорука успіху – систематичні навчання. Сьогодні ціль навчань – відпрацювати штурм ворожого взводного опорного пункту за допомогою штурмового взводу бронігрупи, посиленими двома танками. В склад бронегрупи входить дві БМП. Їх задача – доставити піхоту до місця призначення та після спішування зайняти раніше визначені вогневі рубежі. В цей час танки здійснюють прикриття. Піхота поки розсипається, починає вести вогонь. Я своїм вогнем придушую можливі вогневі точки. Якщо я їх навіть не бачу, мій вогонь туди змушує противника ховатися. Командир танку Палич розповів і про основну перевагу «Леопарду», яка значно полегшує роботу. Балістичний комп'ютер, він дозволяє внести правильні дані і попасти з першого разу. Основна мета навчання – злагодження дій підрозділів. Вони навчаються ефективно передавати інформацію, а також взаємодії між командиром та підлеглими. Всі екіпажі і так само піхота, вони мають взаємодіяти як один єдиний організм. Якщо один починає тупити по-нашому, це передається на всіх інших і починається хаос. Тому чим більше ми відпрацьовуємо, кожним разом стає все краще, краще, краще. Підпишіться на YouTube-канал військового телебачення, аби отримувати більше інформації від нас. Будьте сильними! За тиждень побачимось!